Його життя і доля тривалий час пов'язані з Волинню. Починалася у воєнних таборах в Луцьку, коли він був інтернований польською владою, спонукала його шукати прихистку в іншому куточку етнічної Волині – Почаєві, заставила поневірятись у тюрмах і на чужині. Народився Михайло Михайлович в 1891 році, ймовірно, в селі Васильків Шполянського району на Черкащині, колишня Київська губернія. Народився в сім'ї хліборобів, дід був сільським священником, і дуже рано він своєю сестричкою Ориною втратили матір, і батько одружився вдруге. З'явилося ще троє дітей в сім'ї, але сім'я була дружня, працьовита, жили заможно, і це дало можливість Михайлові поступити спочатку в гімназію, а пізніше у Київський університет, факультет медицини. І саме там і застали його доленосні події Першої світової, більшовицького перевороту жовтневого, громадянської війни. Михайло був студентом третього курсу, коли вирішувалася доля під Крутами України. Михайло Рожко лише наприкінці свого життя розповів своєму зятеві, вчителю історії, про події під Крутами та Базаром. Чутки про те, що з півночі небезпека загрожує Києву. В цей час готувався наступ на Київ з боку військ Балтійського Чорноморського флоту під командуванням полковника Муравйова. І кінець кінцем чутки підтвердилися. Почався наступ. І керівництво звернулося з закликом до студентської молоді йти на захист рідного міста. Молодь студентська, гімназисти, університету відгукнулися дуже щиросердечно. Навіть не встигли попрощатися з родичами, одержали зброю, амуніцію і вирушили на захист рідного міста Києва. Він, як медик, і деяких його товаришів розкинули медпалатку, мали деякі медикаменти, розповідає, значить, приготувались повністю до прийняття ранених. В ніч з 15 на 16 січня 1918 року під станцією Крути майже 700 студентів і викладачів не зімкнули очей. Вони чекали тих, хто хотів захопити місто, і наступ не заварився. Розповідає Рожко, що при появі перший зав'язався нерівний бій. Стійко стояли наші студенти, відбивали атаки, але сили, він розповідає, були нерівні. Війська Муравйова посилились, були підкріплені новими силами і почався знову наступ. Розділилися війська на дві частини. 300 чоловік, вони пізніше 29 січня потрапили в оточення. І в зв'язку з тим, що була така сумна сторінка відома, що командування вночі напередодні їх залишило, вони змушені були залишитися самі студенти. Зав'язався бій, і тут знов, на його думку, велика допущена помилка. Яка саме? Молодь не знала команди, була частина керівників, які побачили, що сили нерівні і дали вказівки відступати. Але поки дійшла команда до передніх рядів, їм здалося, що команда йде наступати. І вирушили проти ворога ще більше з пострілами і зайшли ще більше у оточення ворогів. Отут почалася тяжка розправа. був у другій групі, яка ще розібрала колію, і на кілька днів вона відбила ще цей наступ на Київ. Ось. Ну, Рожка було поранено, ось, він надавав медичну допомогу. Йому вдалося вижити, але на навчання в університет не повернувся. Наступним етапом у житті Михайла стала боротьба за незалежність України у військах УНР, а саме участь в першому та другому зимових походах 1919-1921 років. Почався другий зимовий похід. Він був важчий, ніж перший. Чому саме? Сили вже були стомлені. Якраз під час другого походу зимового війська УНР опинилися біля містечка Базар, що на Житомирщині. І тут вони попали в оточення. Це відбулося в листопаді 1921 року. В цей час Михайло Рожко знаходився в передній частині військ, яким вдалося прорвати ось це оточення, і доля знову дарувала йому життя. Решта бійців потрапила в полон. 3 дні вороги жорстоко знущались над полоненими, очікуючи приїзду Котовського, який запропонував останнім перейти на бік більшовиків. Але зрадників не знайшлося. Тоді із навколишніх сіл зігнали людей, юнаки ці самі викопали ями для себе, зігнали людей і за вказівками головнокомандуючого Західним фронтом Якіря було дано вказівки знищити цей загін. І коли вже останню хвилину застрочив кулемет, то один із оточених наших юнаків почав пісню «Ще не вмерла Україна». Підхопили і інші, але пісня була перервана пострілами кулеметів. І незабаром вона, як кажуть, припинилася. Населення, яке було, бачило цю розправу жорстоку, багато плакали, закривали очі, щоб не бачити цієї кривої розправи. І так, під Базаром 359 юнаків віддали своє життя за волю України. В журналі «Церква і нарід» за 1936 рік повідомляється: з приводу 15-ліття героїв по них відправлена панахида у Кременці в Чеснохресній церкві. Вшановано їх пам'ять сумною академією. Реферат відчитав пан Михайло Рожко, учасник героїчного бою під Базаром. Саме за хоробрість, проявлену в боях під Базаром, Михайло Рожко отримав нагороду. Це був хрест Симона Петлюри, який він бережно хранив усе своє життя. Коли в 1921 році був підписаний мирний договір між Польщею і Російською Федеративною Республікою, влада Польщі інтернувала воїнів УНР вглиб Західної України, надавши їм притулок – табори для військовополонених. Так Михайло Рожко опинився у Луцьку. Умови були нестерпні, не вистачало їжі, одягу, і почалися епідемії страшні. Велика кількість вимерли від пошесті, від голоду. І польська влада порахувала за доцільне відпустити військовополонених. І тоді шлях Михайла і його товаришів проляг сюди до Почаєва, тому що він знав, що це місце, де ще може бути національно-визвольна боротьба. Від Луцька добралися аж до Почаєва. В Почаєві їх прийняли на роботу, надали допомогу, по-перше, з одягом, їжею, і стали працювати. В селі недалеко від Почаєва, на відстані 4 кілометрів від Лаври, відкрив невеличкий медпункт. В 1926 році Михайло Рожко одружився з Ганною Варфоломіївною Теверикиною. Їхнє вінчання відбулося в селі Дунаїв поблизу від Почаєва. На цьому весіллі знаходився близький знайомий Михайла Рожка, майбутній митрополит, а відтак і глава Української автокефальної православної церкви Мстислав Скрипник. Це був племінник Симона Петлюри. У Почаєві, коли подрався мій тесть, майбутній Рожко, із Теверикиною, в них за цей час народилося троє дітей. Старшу дочку назвали Лілію, це майбутня моя дружина, молодший син Микола і наймолодша дочка Єграя, яка ще й сьогодні проживає в цьому будинку, який поставив їх батько. Подружжя завзято працювало. Михайло розгорнув велику господарку, викупив у Лаври гектар землі, завів велику пасіку. Лікарська практика теж давала хороший прибуток, адже слава Рожка, як фельдшера, зростала. До нього доставляли хворих не лише з навколишніх сіл, але й з різних куточків Галичини. 30-ті роки польська влада підозрювала, що Рожко має якісь зв'язки з колишнім військовим рухом. Щовечора або деякі вечори прибував у їх господарство, в їх хату польський поліцей Коркушко і цілими вечорями просиджував, слідкував. Але Рожко розповідає, що продовжував зв'язки з підпіллям. Він підтримував тісні зв'язки з колишніми вояками УНР і також зустрічалися вони підпільно. І саме в цьому приміщенні в 30-х роках відбулася одна зустріч, на якій був присутній генерал Хорунжий Омелюсік. Саме він підвищив на цих зборах Рожка у офіцерському званні. У вересні місяці німці напали на Польщу, радянські війська перейшли з Сходу і нарешті Західна Україна опинилася під владою радянської Росії. Чекали люди кращого, ніж при польській власті, але навпаки кращого не було. Почались переслідування, почались арешти. За доносом Михайла Рожка було заарештовано. 22 березня 1940 року його, як петлюрівського офіцера, особлива нарада при НКВС засудила до 25 років ув'язнення. Покарання відбував у місті Ухта, комі АРСР. У в'язниці поряд із важкими фізичними роботами він ще працював фельдшером. Йому вдалося врятувати життя багатьом людям. В той час, коли він перебував у засланні, після повернення в засланні, то сім'я його була заслана у Казахстан. Фактично мама переживалася. Троє дітей нас вислали. Мені було 2,5 роки, я вже була ворог народу. І проживши в Казахстані, ми дуже тяжко пережили мама. Мама працювала в колгоспі днем, а ввечері топила і мила кваси. І ті кваси ми допомагали мамі мити, тому що вона не мала сил, вже не вистачало їй до того всього. А ми совали ті парти, мили, Микола, Ліля, старша сестра. Я часто не мала що їсти, опухала з голоду. І мені кіт мишу приніс із степу, щоб я її їла. Верніс, ноги були опухші. Він мені поклав коло ніг і просив, м'явкав, що я тобі приніс їду. Я це ніколи не забуду. Розповідає те, що після цього, коли був даний дозвіл переїхати на Західну Україну, то в 1945 році вона повернулася назад до свого дому. Але у хату зразу свою йти було неможливо, там вже було зайнято іншими людьми. Проте, звертаючись до властей, до сусід, які допомагали вирішувати ці питання, все-таки вдалося відстояти свій будинок. А Михайло Рожко і далі поневірявся по таборах. У 1948 році його звільнили, але без права в'їзду в Україну. Оселився в Казахстані, у Кокчетавській області, в селі Ісаковка. Зупинився в селі, в якому не було медпункту. І так, як людина вже досвідчена, при допомозі колег і своєму старанності побудували вони медпункт і став працювати фельдшером. Але знайшлися заздрівники і зробили донос, якось ложний. У 52-му році його посадили другий раз там. Дали йому знову 25 років. Мова йде про його друге перебування в таборах. Це було в Карагандинській області, село Кінгір. В той час там провадили будівництво мідноплавильного заводу. Умови праці були нелюдські. В 1954 році, в травні місяці, вибухнуло табірне повстання. В цьому повстанні об'єдналися чоловічі і жіночі табори, і разом повстали було 7 тисяч. І надзвичайно важко розвивалися події, тому що повстання тривало 40 днів. Очолив повстання колишній полковник радянських військ Кузнєцов, котрий був засуджений за те, що свого часу перебував у німецькому полоні. Вимоги повсталих були такі: амністія для інвалідів, старців, послаблення режиму для літніх людей та молоді, полегшення умов праці. Під ранок, коли засуджені ще спали, у бараки запустили газ. Люди сонні вибігали, не знали, що робиться, вибігали на двір, кидались в різні сторони. Їх розстрілювали на місці, топтали танками. Страшна картина була під ногами. Кров, людські тіла. Очевидиця та учасниця тих страхітливих подій, почаївчанка Надія Федорівна Хомич, розповідала, що під час повстання бачилась із Рожком. Він, як досвідчений, спокоїв. Ми їм спокійно себе, ми, діти, переживемо і ще зустрінемось. Також Надія Федорівна розповідала про те, що він якимось чином десь діставав ліки і допомагав, коли було повстання, при всякій можливості. Після хрущовської відлиги Михайла Рожка було помиловано, але знову без права проживання в Україні. Він повертається в Казахстан, в село Костомаровку Кокчетавської області, де працює фельдшером, надсилає гроші на утримання дітей, пише листи, допомагає землякам, що теж були у засланні. У 1957 році до нього приїздить молодша дочка, створює сім'ю і протягом тривалого часу проживає поряд з батьком. Батько жив в дуже гарному селі. Побудував він там лікарню в сусідньому селі Ісаковка. Потім у Костомаровці відкрив медпункт. І в цьому медпункті працював уже до закінчення свого життя. Люди його дуже вважали. Казахи його почитали як Бога. Він, то, що сказав Михайло Михайлович, як вони так говорили, то було для них все. Вони вдома старались рожати, але він требував, щоб всі були госпіталізовані в лікарні. Були такі случаї, що дітей він спасав дуже багато, хворіли туберкульозом, сифілісом, така була хвороба, пляшивість по голові, такі п'ята. Він це все ліковував. Він не був тільки лікар, там, наприклад, стоматолог чи гінеколог, чи це. Він лікував всі хвороби підряд, і люди з тим вважалися. То він отримав заслуженого медика Казахстана, він мав такий значок в костюмі, він носив його. Була у нього аптека велика, він сам привозив лікарства, получав і сам розподіляв. Не тільки парк великий насадив коло цієї лікарні, дім свій побудував, посадив сад. У 1961 році Михайлу Рожку вдалося побувати в Україні. У Почаєві він прожив 3 місяці, відвідав усіх друзів та знайомих, Але обставини склалися так, що він змушений був повернутися до Казахстану. Третього лютого 1963 року Рожка Михайла Михайловича не стало. На похороні було багато присутніх людей із району, велика кількість казахів, майже все село Костомарівки, із жалобами, із сльозами на очах поховали вони свого любимого лікаря. Незабаром на цьому місці, на могилі, був споруджений залізний хрест із таким жалібним написом: «Спи спокійно, цілителю наш, пам'ять про тебе ми збережемо в віках». 1991 року Михайла Рожка посмертно реабілітували. Ось таким був життєвий шлях Михайла Михайловича Рожка, вірного сина свого народу, борця за незалежність України. Він багато поневірявся і страждав. І віддав роки свої кращі життя боротьбі за волю свого народу. Але незмінно, завжди, за усіх обставин він намагався робити добро людям. І